10 серпня християни відзначають свято Смоленської ікони Божої Матері. В цей день віряни завітали до каплиці свято архімандрита Рафаїла, аби розділити з ним важливу дату. Любов'ю молимося, яви нам грішне святое своє заступлення. Приїхав благодарити отця Рафаїла, тому що просив його о помощі. Очень сильно ми страдали від, ну, можна так сказати, від злих духів, сім'я моя. Сейчас все наладилось. Вот приехал благодарить от семьи моей, сам лично. И всем желаю сюда приехать. Место святое. Его нужно прочувствовать нашему народу вообще. Віряни кажуть, покровителькою святого отця була Богородиця. З її святами співпадали і важливі дати для священника, а також діляться. Він учив людей правильно молитись, поститись та сповідатись, любити Бога та зберігати православну віру. Він казав, що за уставом повинні жити не тільки монахи, а й миряни, бо він написаний для всіх. Лукавий дуже хитрий і дуже крутить нас, навіть мислі другого роздваюються, не знаєш, як поступити. А сюди приїжджаєш і одразу отримуєш точний відповідь, який ти повинен, як правильно поступити. Господь дає те, що тобі душі полезно. Якщо ти просиш через священника такого, Господь посилає тебе те, що тобі полезно душі твоєї, а не те, що ти, допустимо, купив той дім, і потім в результаті ти розругався з родственниками, там ще щось сталося, і твоя душа возгордилася, у тебе з'явилася нова гординя, ти вже не став їздити ні в храм, нікуди, тому що у тебе все є. Коли сюди люди приїжджають, розумієте, у них йде очищення душі, очищення совісті. У мирському житті священника звали Олег Бараник. Він народився у 1966 році в колишньому Дніпродзержинську. Закінчив Одеську духовну семінарію та повернувся на Дніпропетровщину на свято Матері Божої Одіїтрія 10 серпня. Тут і служив 20 років. Можна і вдома, як би, читати матчі молитви, молитися. Але ж таки, тут, ну, як-то дуже спокійно, душевно. І от забуваєш про все-все мирському і каєшся. І чим більше ти молишся, чим більше ти становишся... Хоч по маленькій частичці відпускаєш свої гріхи. Хочеться поменше грішити. До свято архімандрита Рафаїла віряни приїжджають із різних куточків країни. Для всіх гостей тут завжди є смаколики від святого отця, аби після довгої дороги віряни могли відпочити не лише душею, а й тілом. Людмила завітала в Єлізарово за Лушти. Розповідає, це місце має для неї велике значення. Я приїхала помолитися о сині. Це вже приїжджаю другий раз. Когда я приехала первый раз, я без слез просто не могла. Ну, потом взяла себя в руки. И когда мы сели в поезд в 10 часов вечера отсюда, я почувствовала, мне звонит сын. «Мама, ты где?» У меня перестала болеть печень. Я не могу даже вам сказать, что я ощущаю. Я отсюда лечу на крыльях домой. Священно-архімандрит Рафаїл похований у селі Єлізарово Солонянського району Дніпропетровської області. До його каплиці віряни приїжджають майже кожної неділі. З усіма своїми скорботами, хворобами і проханнями про все. Але й не забувають віддати йому шану та подякувати.